Україна офіційно визнала зниклими безвісти 28 тисяч громадян. Йдеться і про цивільних, і про військовослужбовців, і про дітей. Тисячі українців кинуті в російські в'язниці, де їх катують, але за два роки війни з російської неволі звільнено лише 147 цивільних. З одним із них вдалося поспілкуватися нашому колезі Роману Барашеву. Ексклюзивна розмова далі в сюжеті. Факти воєнних злочинів щодо цивільних правозахисники фіксують на сході України з 2014 року. Після повномасштабного вторгнення, переконують правники, значно зросла кількість зникнень людей на тимчасово окупованих територіях. Не лише дітей, а й дорослих. Таких випадків, за даними реєстру зниклих безвісті, уже 28 тисяч. Куди кидають людей після затримання або після викрадення. Це можуть бути колишні, скажімо, ізолятори тимчасового тримання, як було в Куп'янську, де 140 місць, а утримувалося 600 людей. Первинне утримання під вартою до півроку приблизно. Воно відбувалося в секретних тюрмах, в таємних тюрмах. Ну, вони перебувають там в жорстоких умовах, піддаються катуванню. Це фактично ламають людей для того, щоб подолати будь-який опір або несприйняття окупаційних влад. Цей білборд зі світлинами 32 чоловіків, викрадених під час окупації в Димарській громаді, стоїть на в'їзді в селище. Ми створили свою групу і в цій групі намагаємо поширювати всю інформацію, яка є в нас про наших хлопців. Рівно два роки тому окупанти схопили чоловіка Ганни прямо на вулиці Димара. Жінка пропонує подивитися місце, де її чоловіка утримували, перш ніж переправити в російську в'язницю. Це колекторна ливарного цеху. Вони їли з одного відра, одна ложка на всіх була. Мудрялися ще й надряпати на стіні, скільки людей прибувало, скільки забирало, скільки взагалі було. Це приміщення такого розміру, а тут було 40 чоловік. Держали у цій колекторній і сина Надії. У мене син пропав. Сина звати Руслан, 23 роки, 22 квітня 2022 року. Це в його було підтвердження, що він у Брянській області, в Новозипкові, сезон номер 2. Дієвих механізмів повернення цивільних громадян із неволі наразі не існує, стверджують жінки. Жодної звістки за два роки від рідних вони не отримали. Росіяни листування забороняють. Лише свідчення людей, яким таки вдалося вибратися з російських в'язниць, дають надію, що їхні рідні живі. Як я вийшов, до кінця не можу зрозуміти, як і чому мене випустили. Я гадаю, що потужно спрацював міжнародний тиск. Олександр, житель Херсону, був одним з організаторів акції протесту в місті під час окупації. Його затримали в березні 2022-го. Чоловік пробув рік у кримських СІЗО. Він розказав нам про умови, в яких його утримували. Перебував без прогулянок, без там зв'язку з зовнішнім світом. Щоденно проводилося двічі на день перевірки, під час яких нас били електрошокерами, ставили на розтяжку, просто били. І всіх робили шпигунами, диверсантами. Олександр каже, у кримських тюрмах зараз перебувають десятки херсонців та мелітопольців. Когось звинувачують у тероризмі, когось у шпигунстві. Мені дуже пощастило. Тому що, наприклад, Сергій Цегіпа, який потрапив разом зі мною до СІЗО, новокаховський журналіст, волонтер і колишній військовослужбовець, він досі там. Він досі там і він засуджений до 12 років позбавлення волі. Йому зараз 62 роки і для нього 12 років ув'язнення – це фактично пожиттєво. У Криму збудували навіть спеціальну в'язницю для українців, стверджує правозахисник. Це нове СІЗО, яке обладнано спеціально під цивільних ув'язнених, під українців. Олександр вважає, стосовно цивільних бранців потрібна більш дієва допомога міжнародних організацій. Крім глибокої стурбованості
в різних організацій міжнародних, і в тому числі там Європарламенту. Допомога ООН проявляється тільки зараз в тому, що вони можуть здійснювати комунікацію з тією страною і якимось тим чи іншим чином намагатися домовитися з ними, щоб відпустити людину. Про порушення Росією норм гуманітарного права та інертність міжнародних структур, які могли би впливати на країну-агресорку, говорять і правозахисники. Їх звільняти не хочуть, обмінювати не хочуть. Червоний Хрест тут фактично за великим рахунком безсилий отримати інформацію і передати її родинам. Отака ситуація. Проблема в тому, що міжнародна спільнота взагалі позалишає поза увагою ось саме оці репресії щодо цивільного населення, які фактично становлять факт вчинення воєнного злочину, сутній контроль, моніторинг з боку міжнародних структур. Напередодні Кабмін України вніс зміни до урядової постанови, і нині до питання звільнення цивільних громадян долучиться і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими і раніше працював з сім'ями цивільних заручників, але тепер у нас з'являються нові механізми, нові можливості. Цей тиск буде посилюватися, і ми дуже сподіваємося, що російське керівництво отримає ордери щодо переслідування цивільних осіб від Міжнародного кримінального суду. За офіційними даними, на сьогодні вдалося звільнити з російської неволі лише 147 цивільних українців. Чекають на повернення рідних десятки тисяч. Сьогодні рівно 2 роки, як мій чоловік знаходиться в полоні. Я створила кліп, і з самого ранку, я вже не знаю, скільки разів я його передивлялась. Бо дивлячись на цей кліп, я відчуваю, що мій чоловік поряд зі мною. Роман Барашев, Олександр Кругліков, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.